Вітаю! В ефірі спільний телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам. Поради фахівців. Та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. А ваш вогнегасник справний? Через пожежу авто ледь не загорілась АЗС. Небезпечний врожай. Жителі Сумщини почали натрапляти на відголоски минулих війн. Безжальний вогонь. На Сумщині з початку року в пожежах вже загинуло 13 людей. Причини таких випадків різні, та наслідки одні – втрачені життя. У Сумах на вулиці Горького загорілась одна із квартир 9-поверхового будинку. Вже через 6 хвилин після виклику рятувальники прибули на місце події. Проте для того, аби оперативно потрапити до епіцентру горіння, яке відбувалося в квартирі на другому поверсі, на заваді стали зачинені середині металеві двері, а також решітки на вікнах. Використовуючи спецобладнання, двері довелося швидко взламати та потрапити до палаючої оселі. Через сильне задимлення працювати довелось у захисних апаратах. В одній із кімнат вогнеборців виявили тіло 58-річної господарки оселі. Застерігаємо, у поточному році в пожежах загинуло вже 13 жителів області. Трагічні випадки зафіксовані у Середино-Буцькому, Тростянецькому, Глухівському, Сумському і Білопільському районах, у містах Суми та Шостка. А у Конотопі лише одна пожежа забрала життя одразу 3 людей. Як свідчить статистика, найчастіше загоряння виникають в житловому секторі через необережне поводження з вогнем, порушення правил при користуванні пічним опаленням та електроприладами, перевантаження електромережі. Отже, вкотре закликаємо – дотримуйтесь вимог пожежної безпеки в побуті, оскільки ціна їх невиконання є надзвичайно дорогою. У Липовій долині неподалік автозаправної станції палав легковик. Та завдяки рятувальникам небезпеку масштабної пожежі вдалося відвернути. А цьому можна було б запобігти і самому водію. Ще на початку загоряння, якби його вогнегасник був справним. На вулиці Роменській загорівся легковик «Опель». На гасіння прибуло відділення 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. Чоловік не зміг самостійно приборкати дану пожежу, оскільки вогнегасника, який знаходився в транспортному засобі, збіг термін використання. Працівники автозаправної станції, які побачили, що на відстані 20 метрів від них загорівся легковик, взяли засоби пожежогасіння та побігли на допомогу. Проте і вони не змогли приступити до гасіння, оскільки їм не вдалося відчинити капот, під яким відбувалось горіння. Лише після цього люди звернулися за допомогою до рятувальників. Рятувальникам вдалося зупинити подальше поширення полум'я на салон та запобігти загорянню без собаку, що могло призвести до більш значних наслідків. Вогонь встиг пошкодити лише моторний відсік та капот авто. У поточному році внаслідок пожеж знищено та пошкоджено 15 одиниць техніки. Для попередження таких випадків водіям треба слідкувати за технічним станом авто та у разі необхідності вчасно усувати несправності. І не забувайте, що наявність справного вогнегасника у разі загоряння може вберегти від значних матеріальних збитків. Зійшов сніг, почав горіти сухостій. На жаль, така картина щороку спостерігається на території області. А виною цьому – людська необережність. Через суху та вітряну погоду невеликі загоряння сухої рослинності можуть дуже швидко поширитись на значні площі, створюючи загрозу для розташованих поруч споруд, житлових будівель та лісових масивів. А причина одна – людський фактор. Необережність у поводженні з вогнем, а подекуди і пряме нехтування вимогами пожежної безпеки. Прибираючи свої господарства та відкриті місцевості від минулорічного сухостою, люди спалюють траву, що категорично заборонено, і залишають вогнища без нагляду. Такі загоряння важко виявити у початковій стадії, тому досить швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Закликаємо мешканців області суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. В першу чергу не випалюйте стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках. Не розводьте відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху трав'яну підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. При виявленні ознак пожежі на відкритій території або в лісовій місцевості не будьте байдужими. Спробуйте загасити загоряння самотужки. Якщо вогонь досить значний, негайно викликайте службу порятунку за номером 101.
У Сумах та Шостці рятувальники допомагали людям, які потрапили у складні ситуації. Так у обласному центрі літній чоловік відчув себе зле на покрівлі сараю. Лікарі в таких умовах допомогти йому не змогли, тому звернулись до служби порятунку. На тривожний виклик, що пролунав о 9-й годині ранку, виїхали в відділення першої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру. Ми по драбині піднялись на покрівлю, де лежав літній чоловік. Потерпілого перемістили на спеціальні ноші і обережно спустили вниз, де вже необхідну медичну допомогу чоловіку надали лікарі швидкої. А о 6-й вночі на паркані застряг чоловік. За попередніми даними, житель Шостки застряг ногою між стовпом і секцією паркана. Іншою ногою зафіксуватися чоловік не зміг і тому тримався лише на руках. Рятувальники допомогли літньому чоловікові обережно вивільнити ногу, а потім і супроводжували його до лікарні, що знаходилась на відстані близько 100 метрів від даного місця. Будьте обережні! На Сумщині у цьому році громадяни вже почали натрапляти на боєприпаси часів Другої світової війни. Перша небезпечна знахідка була зафіксована на Конотопщині, у селі Лісогубівка. Нею виявився 76-міліметровий артснаряд. А у Охтирці місцевий житель на городі побачив підозрілий предмет, що стирчав із землі. Це швидкого реагування поступило повідомлення про виявлення вибухонебезпечного предмету у місті Охтирка. Після чого група розмінування вибула на місце та установила, що даний предмет є вибухонебезпечним. І це є граната F1. Фахівці вилучили вибухонебезпечний предмет та за допомогою спецобладнання обстежили навколишню територію. Проте інших боєприпасів не виявили. А поблизу села Хмелів, що на Роменщині, у полі люди натрапили одразу на 7 артснарядів. У випадку виявлення вибухонебезпечних предметів просимо вас не чіпати та не переносити дані предмети та звертатися до служби 101 та 102 або в місцеві органи самоврядування. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучили всі виявлені громадянами боєприпаси, вивезли їх у спеціально відведені місця та знищили. Попереджений означає озброєний. Щоб запобігти надзвичайним подіям, рятувальники продовжують роз'яснювати населенню важливість дотримання вимог безпеки та навчати поведінці у екстремальних ситуаціях. У 3-й Буринській школі відбувся урок безпеки. У ігровій формі діти навчались, як не потрапити в біду. Також рятувальники розповіли, як треба поводитись під час пожежі та при виявленні вибухонебезпечних предметів. Учасниками подібного заняття стали і учні Ворожбянської школи Білопільського району. У даний період особлива увага рятувальників приділена забезпеченню безпеки президентських виборів. Здійснюються протипожежні перевірки відповідних об'єктів. Проводяться інструктивні наради з головами та секретарями виборчих дільниць. Самі ж підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій у період виборів працюватимуть у посиленому режимі. Наголошуємо, що громадяни при виявленні пожежі, ознак горіння, зобов'язані повідомити пожежно-рятувальну службу за номером 101. Вжити за можливості заходів з евакуації людей. Також необхідно поінформувати про пожежу голову комісії та особу, відповідальну за пожежну безпеку. У разі необхідності викликати інші аварійно-рятувальні служби – медичну, газову тощо та поліцію. Та щоб уникнути таких ситуацій, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки та протипожежного режиму на виборчих дільницях, не палити та не використовувати відкритий вогонь у даних місцях. Щоб вчасно та ефективно протидіяти ризикам під час президентських виборів, рятувальники відпрацьовують реагування на надзвичайні події та взаємодію з іншими службами. У Сумах відбулися спільні тактико-спеціальні навчання. Підрозділів Головного управління Національної поліції, Управління патрульної поліції та Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Під час тренувань відпрацьовувалась взаємодія служб щодо забезпечення громадського порядку, пожежної та техногенної безпеки, реагування на нештатні ситуації під час виборів президента України. У ході навчань були змодельовані різні ввідні щодо ускладнення ситуації – від приховування бюлетенів, вчинення хуліганських дій, замінування та пожежі до блокування і спроби силового захоплення виборчої дільниці. Зокрема, за сценарієм відбулося загоряння у кабінці для голосування. Терміново було організовано евакуацію людей із приміщення. На виборчій дільниці в місті Суми на вулиці Доватора сталося загорання. На місце умовної надзвичайної події прибули вогнеборці, які ліквідували пожежу та запобігли її подальшому поширенню. Загалом від Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у тренуваннях взяли участь 21 чоловік особового складу
та 5 одиниць техніки. Такі навчання мають вкрай важливе значення, оскільки дозволяють підрозділам системи МВС України максимально налагодити взаємодію та координацію дій під час забезпечення публічної безпеки та реагування на ускладнення оперативної обстановки. Дані відпрацювання пройшли і в райцентрах області. Так, у Шостці сталося умовне загоряння на одній із виборчих дільниць, розташованій у міському центрі естетичного виховання. Сьогоднішні навчання проводилися у нас в рамках підготовки до виборів президента України. По місту Шостка на кожній виборчій дільниці зареєстровано від 1500 до 2000, може більше виборців. Тому забезпечення їхньої безпеки під час голосування – це одне з наших основних завдань. Тут буде 3 дільниці, тому ми саме цей об'єкт вибрали для нашого тренування, як найбільш небезпечний. Рятувальники за допомогою драбини евакуювали людей із небезпечної зони на другому поверсі та спустили урни з бюлетенями. Одночасно з цим їхні колеги приступили до безпосереднього приборкання навчальної пожежі. У Бурині пацієнтів та медпрацівників евакуювали, а на місце умовної пожежі прибули вогнеборці. Такою була легенда навчань на базі Центральної районної лікарні. У старому корпусі лікарні на першому поверсі сталося умовне загоряння в кабінеті флюорографії. В коридорі утворилося сильне задимлення. Персонал та пацієнти терміново евакуювалися. На місце виклику прибули пожежно-рятувальні підрозділи. Використовуючи захисні апарати, вогнеборці потрапили у будівлю, де виявили постраждалого працівника. На спеціальних ношах чоловіка винесли із небезпечної зони. Також рятувальники організували подачу води від пожежної автоцистерни в осередок умовного загоряння. Дані тренування дозволили закріпити на практиці навички ліквідації пожеж на об'єктах, пов'язаних з масовим перебуванням людей. Ознайомитись з історією та сьогоденням рятувальної служби, а також дізнатись про основні вимоги безпеки можуть сумчани та гості обласного центру. На базі виставки Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області. Працює виставка з 9 до 16 години, з понеділка по п'ятницю. Екскурсії безкоштовні. Телефон для довідок 22 50 62. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.